Крим – це Україна. В цьому переконана ткаля Валентина Добровольська. Саме тому майстриня з Кіровоградщини взялася ткати мапу півострова у рамках всеукраїнського проєкту «Ткана Україна». Нагадаю, перші стіпки Кіровоградщини днями жінка поклала разом зі своїми ученицями. Сьогодні дала старт роботі над Кримським півостровом. Символічно, що цю частину мапи ткатимуть у військовому госпіталі. Далі продовжить Юлія Бабак. Покласти перший стібок на ткану мапу Криму визвався спецпризначенець Євген. В госпіталі хлопець перебуває на плановому лікуванні після поранення річної давнини. Можна взяти, щоб вот это, я добавлю ниточку, делаю, щоб була узелочок, щоб була ниточка. Килимарка Валентина Добровольська говорить, аби навчити новачка найпростішим елементам ткацтва, знадобиться кілька хвилин. Немає значення, якого краю орнамент. Зокрема, кримські візерунки від центральноукраїнських відрізняються переважно кольоровою гамою. Вже бачите, тут більше жовтого, красного, тому що там сонце багато, це море, це світ, і тому вони постійно грають цвітова гама. Ну, нових достатньо пару хвилин об'яснити, і це реально кожному чоловіку може і доступне. Далі з пацієнтів, лікарів та волонтерів вишиковується черга. Кожен хоче долучитись до створення єдиної країни. Ідея ткати мапу Кримського півострова у госпіталі для військових належить пані Валентині. Керівник лікарні таку ініціативу підтримав. Говорить, такі заходи корисні для психологічної реабілітації військових. Сьогодні зранку ми зустрічаємося з хлопцями, які лікуються, ну, учасниками. Ми обговорюємо всі проблеми, в тому числі. Я був сьогодні анонсував, кажу, що така от ситуація. То люди мотивовані, вони мені завірили, що Крим ми все одно повернемо. Ну, почнемо з карти, а потім дійдемо і до моря. За допомогою військових, які нині лікуються у госпіталі, майстриня сподівається завершити роботу над килимовою мапою Криму за місяць. Юлія Бабак, Олександр Донцов. День за днем.